Правоохоронці затримали Романа Гринкевича, як повідомили у офісі генпрокурора, підозрюваний намагався перетнути кордон в Одесі. Нагадаємо, що 18 січня ДБР оголосило в розшук сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича Романа якого правоохоронці викрали на оборудках із закупівлями одягу для збройних сил України, також повідомлялося, що працівники державного бюро розслідувань повідомили про підозру його батьку, ліському бізнесмену, одному з найбільших постачальників міністерства оборони та членам злочинної організації, які завдали державному бюджету України збитків на майже мільярд гривень. Раніше суд наклав арешт на майно бізнесмена Гринкевича. Як повідомлялося, Ігоря Гринкевича звинувачують у розкраденні грошей на потребах військових. Завищені ціни на шоломи та бронежилети, відкриті кримінальні провадження, проблемні будівництва та не зовсім прожора благодійність. Далеко не всі справи, у яких підозрюється Гринкевич та його рідні.